Доброго вечора. На Суспільному телебаченні «Поділля Центр» випуск обласних новин. Для вас працюють ведуча Світлана Поробок, диктор жестової мови Оксана Фіновська. Батьки півсотні дітей, які навчалися в Воринінській школі-інтернаті, прийшли сьогодні до навчального закладу. Вони хотіли з'ясувати, чому з 1 вересня їхніх дітей не допустили до навчання. Торік у школі навчалися 188 учнів. З осені за парти сіли 30 дітей. Решту до навчального закладу зарахують або ж ні після висновку спеціально створеної комісії. Щойно мій колега Михайло Жила повернувся з Ориніна Кам'янець-Подільського району і в випуску новин о 20:40 він розкаже більше про ситуацію, що склалася в цьому навчальному закладі. Які ще події відбулися сьогодні на Хмельниччині, дивимося далі. 34 тисячі хмельницьких школярів претендують на пільговий проїзд у громадському транспорті. 11 військових жителів Хмельниччини сьогодні отримали посвідчення бійців-добровольців АТО. 150 студентів сьогодні вийшли на загальну міську руханку. 34 тисячі хмельницьких школярів претендують на пільговий проїзд у громадському транспорті. Сьогодні проєкт рішення про його запровадження міське управління транспорту направило на розгляд юридичного відділу Хмельницької міської ради. Про це нам повідомив виконуючий обов'язки начальника управління Сергій Шепарев. Нагадаю, петиція про запровадження пільгового проїзду для дітей шкільного віку у Хмельницькому станом на сьогодні набрала 741 голос. Її зареєструвала мама двох школярів Ольга Чорна. Ірина Аріон далі. Хмельничанка Ольга Чорна – мати двох школярів. Саме вона – авторка петиції про запровадження для учнів шкіл пільгового проїзду у громадському транспорті. Для мене це питання болюче щодня – добирання до школи, до гурточків і таке інше. І розміщуючи цю петицію, я, звісно, проаналізувала багато чинного законодавства, рішень інших міських рад, але не очікувала такої підтримки, масової підтримки батьків і жителів міста Хмельницького. Це не пільговий проїзд лише в електротранспорті або автобусах. Я говорю взагалі, і там було чітко написано про і маршрутне таксі. Тому що коли я перебувала у відрядженні у місті Вінниці і побачила, що дітки платять 50% проїзду, то мене теж так, знаєте, як підштрихнуло, а чому би нам не спробувати? 741 голос станом на 17 годину четверга. Саме стільки людей підтримали петицію Ольги Чорної. Серед них хмельничанка Надія Сирота. Я не школяр, але мій брат ходить в школу біля, але якщо людина, ну, дитина кожен ранок іде в школу, вона платить 5 гривень туди, 5 гривень назад, це якось трошки дивно. Думаю, буде хорошо. Зараз скільки ви сплачуєте за проїзд? 5 гривень з дитини, 5 гривень з себе. У Хмельницькому майже 34 тисячі школярів. 50% знижку на проїзд нині мають діти учасників АТО за наявності учнівського квитка. Безоплатно їздять у громадському транспорті близько 1400 дітей з багатодітних родин. Згідно чинного законодавства, кожна дитина з багатодітної сім'ї має право на безкоштовний проїзд в міському транспорті, при міських електричках, автобусах міжміського сполучення. Діти з багатодітних сімей всі мають посвідчення. Починаючи з 6 років, вони отримують посвідчення, і згідно того посвідчення вони їздять в міському транспорті безкоштовно. Про те, що тепер пільги зможуть отримувати всі школярі, перевізників міста повідомили вчора, каже виконувач обов'язків начальника управління транспорту Сергій Шепарев. Нині ж проєкт рішення про запровадження пільгового проїзду передали на розгляд юристів. Пропозиція слушна, дійсно заслуговує на увагу. Саме тому зараз вивчається питання економічної доцільності. Запропоновано розглянути питання на комунальному транспорті, тобто є деякі варіанти вирішення на комунальному транспорті, розглянути питання на приватному транспорті, який обслуговує більшу частину маршрутів міста, автобусних перевезень. І безпосередньо буде вже прийнято рішення на виконавчому комітеті Хмельницької міської ради. Найближче засідання виконкому відбудеться 13 вересня. Ірина Аріон, Володимир Паламар, Дем'ян Цегольник. Новини «Поділля Центр». 11 військових жителів Хмельниччини отримали посвідчення бійців-добровольців АТО. Документи їм вручили сьогодні. Як усе відбувалося, розкаже Анастасія Збродова. Хто за дану пропозицію членів комісії, прошу голосувати. Хто проти? Утримався, прийнято одноголосно. Валерій Іванович, прохання підійти, отримати посвідчення. Хмельничанину Валерію Виду вручають посвідчення бійця-добровольця АТО. Військовий перебував на Сході тричі у складі добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Кожен мужчина має боронити свою землю, бути воїном. Для чого отримав посвідчення?
Я, як сказати, дуже радий, що нас добровольців визнали. Щоб отримати статус бійця-добровольця АТО, ці військові мали підтвердити, що справді були на війні. Термін перебування на Сході мав бути не меншим, ніж 45 днів у період 2014-2015 років, або 90 днів, якщо вони брали участь у військових діях з 1 січня 2016 року. Заява встановлена на зразку, копія паспорта, ідентифікаційний, далі йдуть довідки від командирів добровольчих підрозділів, в яких зазначається термін і місце перебування, виконання бойових завдань в зоні АТО, ініційовано по областях України створення таких комісій, визнання обласними радами таких людей, добровольців, які приймали участь в АТО, і створення таких комісій, щоб в подальшому вони могли розраховувати на якусь компенсацію від держави, хоча б на місцевому рівні. Не заради пільг, каже, хотів отримати це посвідчення хмельничанин Ігор Пашкевич. Він брав участь у військових діях поблизу Донецького аеропорту. Воював в складі 7-го окремого батальйону правого сектору, заступник начальника штабу. Для чого вам це посвідчення? Тільки пам'ять. Побратимів, дітям, онукам лишити. Два сини воювали разом. Тільки всього. За останні 4 місяці 26 військових з Хмельниччини отримали посвідчення бійця-добровольця АТО. Анастасія Збродова, Володимир Паламар, новини Поділля, Центр. Стан 69-річної хмельничанки, яка захворіла на ботулізм, стабілізувався. Про це нам повідомила головний лікар Хмельницької інфекційної лікарні Оксана Піддубна. Нагадаю, жінка до медзакладу потрапила 4 вересня. За словами Оксани Піддубної, у неї були симптоми ботулізму – сухість у роті, послаблення зору, відсутність рефлексу ковтання. Як повідомила сама пацієнтка, 29 серпня вона з'їла страву з мороженої риби. Вона знаходиться в реанімаційному відділенні, але стан вже її середньої важкості, тому що вона поступала симптомами там, порушення ковтання, зору. Дуже швидко спрацювали з антитоксином протиботулінічним, ввели їй дозу антитоксина, вводиться одна доза, і після введення дози стало краще. Зараз вона вже середньої ступені важкості і стоїть питання про перевод її вже в звичайне відділення. Найближчої суботи у Хмельницькому вперше відбудеться парад екологічного транспорту. Про це нам розповів його співорганізатор Артур Кокаревич. Містян закликають сісти на велосипеди, стати на скейти чи ролики і о 12-й годині приїхати на Майдан Незалежності. Тут, окрім параду екотранспорту, охочі зможуть взяти участь у флешмобі та більше дізнатися про відновлювальні джерела енергії. Тут о 12-й годині у нас розпочнеться інформаційна здибанка, де всі охочі зможуть дізнатися, що таке відновлювані джерела енергії, як вони використовуються і як, можливо, встановити в себе такі відновлювані джерела енергії. Крім того, о 12-й годині у нас розпочинається велозаїзд, в якому можуть брати участь буквально всі-всі-всі охочі і всі бажаючі. Він буде недовгим. Вулицями міста Хмельницького маршрут вже розроблений. Після того, як велозаїзд закінчиться, орієнтовно о 1-й годині дня ми робимо великий флешмоб на Майдані Незалежності, де ми побудуємо з велосипедистів, з представників патрульної поліції, тому що в них екологічно чисті машини, такий надпис, який називається «100% ВДЄ», що означає 100% відновлених джерел енергії. Тобто ми хочемо, щоб Хмельницький в перспективі став енергонезалежним містом. Хмельничанин Олександр Осташевський сьогодні здобув 2 золоті медалі на чемпіонаті світу судномодельного спорту в Румунії, повідомив ще один наш учасник, майстер спорту міжнародного класу судномоделізму, хмельничанин Юрій Гаркавенко. Олександр Осташевський, як і Юрій Гаркавенко, беруть участь у класі С. Модель Юрія Гаркавенка судді оцінюватимуть завтра. Загальноміська руханка відбулася сьогодні в обласному центрі на стадіоні Поділля. Присвятили її Дню фізичної культури і спорту, який щороку відзначають в Україні в 2-гу суботу вересня. 150 студентів танцювали, присідали і стрибали під музику. Як це було, розповість Ярослава Антошевська. Півтори сотні хмельницьких студентів у білих футболках та джинсах одночасно вибігають на стадіон Поділля, заповнюють поле і починають синхронно рухатися під музику.
Як і що робити, учасникам руханки показує тренер з аеробіки і танцювальних фітнес-програм Сніжана Мукмінова. До неї приєднуються двоє хлопців. Сніжана Мукмінова каже, навчати спорту одночасно таку кількість людей їй раніше не доводилося. Якщо група, це максимум людей 25-20 збиралося, але вони швиденько все вивчали і активно все робили. Але якби досвід він є з роками. Якби стаж уже десь в мене здається 5 років чи 6 років, точно не можу сказати нічого, але я публіку люблю, люблю наш народ. Для сьогоднішньої руханки, розповіла Сніжана Мукмінова, розробила спеціальну програму. Це була розминка, прыжки, тобто без такого там кардіо, там невеличке присідання, тому що зараз дай щось таке більш активніше, бо те, що ми використовуємо на своєму занятті, то я думаю, що це було б для них би жах, реальний жах. Звичайно, це було дуже цікаво, бо дівчинка нам дуже гарно показувала рухи, і ми активно провели свій час. Взагалі, я люблю займатися спортом і займаюся, це мені дуже подобається, адже спорт – це наше здоров'я. Радісні емоції, всі там залучилися, і, ну, не знаю, позитивні емоції. Було цікаво і гарно. Мені здається, що у нас все вийшло. Весело, прикольно і все дуже класно. Руханку влаштували до Дня фізичної культури та спорту, який в Україні відзначатимуть найближчої суботи. Ярослава Антошевська, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. До Дня фізичної культури і спорту України відзнаки отримали 50 спортсменів і тренерів області. Нагородження відбулося в Хмельницькому на стадіоні Поділля. Серед нагороджених – заслужений тренер України з боксу Анатолій Чумаков. Спортсменів він готує понад півстоліття. Я задоволений своєю роботою і своєю долею. На моїх руках виросли хлопці і дівчата, які досягли вагомих результатів у спорті. Я виховав більше 150 мастерів спорту України. Це високий показник. Ми їздимо на дуже багато змагань. У нас займаються діти 5 вікових груп. Вони виступають на чемпіонатах України, Європи та світу. Разом ми йдемо до мрії – виступити на Олімпійських іграх. Відзнаку отримав і гирьовик Полміра Квіквінія. У травні цього року на чемпіонаті Європи в Угорщині він виконав норматив майстра спорту міжнародного класу. Наступного тижня, розповів спортсмен, він їде до Лас-Вегасу на міжнародний турнір з гирьового спорту «Арнольд Класік». Саме головне – приходити на тренування, це якби вже є успіх. І тренуватися 8 разів в тиждень. І все буде. На цьому наш випуск завершено. Побачимось.